Оновлення процедури отримання виплат для ВПО. Від учора змінився механізм оформлення допомоги на проживання для внутрішньопереміщених осіб. Тепер із заявою на виплати має звертатися одна особа від всієї сім'ї, а не кожен член родини окремо. Це стосується внутрішніх переселенців, які звертаються по допомогу вперше. Що буде з виплатами для ВПО і з соціальним забезпеченням загалом у наступному 2024 році? Про цифри і показники майбутнього бюджету поговоримо із Іриною Борзовою, народною депутаткою. Пані Ірино, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, шановні українці. Пані Ірино, от, власне, порівнюючи з 2023 роком, чи збільшаться видатки на соціальне забезпечення у наступному, 2024 році? Вітаю, шановні українці. У наступному році, на 2024 рік, на фінансування соціальної сфери у державному бюджеті заплановано 469 мільярдів гривень, що насправді більше на 25 мільярдів гривень, ніж у поточному році. Перший пріоритет – це все ж таки фінансування безпеки та оборони, а другий пріоритет у державному бюджеті – це саме соціальний захист населення. За інформацією уряду, у наступному році буде збільшено розмір мінімальної заробітної плати, там також розмір мінімального прожиткового мінімуму. І важливо, щоб була проведена все ж таки індексація пенсій у наступному році, а також збільшено розмір пенсії. А якби говорили за внутрішньопереміщених осіб, і важливо, що на 16 мільярдів гривень насправді у проєкті бюджету на 2024 рік передбачені кошти на виплати внутрішньопереміщеним особам. Зберігаються виплати для тих людей, які переїхали із зони бойових дій, у розмірі 2 тисячі гривень, на дитину це 3 тисячі гривень, і орієнтовно таку допомогу зможуть отримати більше ніж 2,5 мільйонів осіб. Я часто спілкуюся з внутрішньопереміщеними особами і можу сказати насправді, що матерям з дітьми, які переїхали, а також з людьми похилого віку, досить важко. І бувають дуже різні обставини, і потрібно зробити все на державному рівні, щоб програми підтримки внутрішньопереміщених осіб збереглись. Ще хочу зауважити, що вперше у проєкті бюджету заплановано кошти у розмірі 1 мільярд гривень на соціальний супровід військовослужбовців у цивільному житті. Також заплановано більше ніж 3 мільярда на державну програму «Помічник ветерана». Також заплановані кошти 800 мільйонів на пілотну програму, важливу програму зубопротезування наших військовослужбовців. І також передбачені кошти на виготовлення протезних виробів, які покриють потребу 2,5 тисячі наших військових, які, на жаль, отримали інвалідність внаслідок бойових дій. Ще дуже важливо, що більше 5 мільярдів гривень передбачено на програму щодо придбання житла родинам військовослужбовців, тому що більше ніж 2 тисячі родин зможуть отримати кошти саме на компенсацію. І важливо, що передбачено 50 мільярдів гривень на субсидії і виплату пільг, що є на 30% більше, ніж в поточному році. І для мене, як для мами, для жінки, важливо, що 27 мільярдів передбачено саме на державні виплати для родин з дітьми. Тобто залишається грошова допомога при народженні дитини. Залишається допомога родинам, які взяли на виховання дітей сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Також буде компенсація, грошова компенсація за відпочинок та оздоровлення дітей з вразливих категорій населення. Пані Ірино, президент підписав законопроєкт 10063, який передбачає новий вид виплати за самотужки відновлене житло. Можете от розказати детальніше про цей закон? Хто може отримати фінансову підтримку і в який спосіб?
Цей законопроект – це насправді третій етап програми «Є-відновлення». Цю ініціативу до Верховної Ради подала народна депутатка Олена Шуляк, тому що насправді люди, в яких пошкоджено майно, квартири, будинки внаслідок повномасштабного вторгнення, могли отримати грошову компенсацію до 200 тисяч гривень саме на ремонт, на придбання будівельних матеріалів або на оплату будівельних робіт. На сьогоднішній день більше ніж 12 тисяч таких осіб вже отримали кошти, загальна сума це десь 1 мільярд гривень, але зареєстровано орієнтовно 40 тисяч осіб. Але в чому є проблема? Для того, щоб подати документи в дію, потрібно, щоб виїхала комісія і заактувала пошкодження. І дуже часто, що комісія якби затягувала на рівні територіальних громад ці процеси, а без цього документа неможливо було подати якби документи на отримання грошової компенсації. А попереду зима, попереду холода, і люди, в яких пошкоджено майно, вже почали робити ремонти за власні кошти, тому що коли холодно, неможливо жити без даху, без вікон. І от саме цей законопроект, який підписав президент, дає можливість людям, які почали робити ремонт за власні кошти, також подати заявку через дію на компенсацію і отримати її у розмірі до 200 тисяч гривень. Що важливо, що не потрібно буде ніяких чеків, потрібно, ну, зрозуміло, документи, які підтверджують власність, а також фотофіксацію на момент зруйнування житла, фотофіксацію на момент початку ремонту і фотофіксацію на кінець вже ремонтних робіт. Цей закон президент підписав, але Кабінет міністрів України повинен розробити ще певні нормативні акти. І третій етап програми «Є-відновлення» розпочне свою дію з 1 січня 2024 року. Пані Ірино, я вам дуже вдячний за цю інформацію, за цю бесіду. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую. Я нагадаю, це була Ірина Борзова, народна депутатка України.